Цьогоріч осінь у Херсоні була аномально теплою. Якою ж буде зима 2018-2019? З санчатами чи з парасольками? Ходять чутки, що взимку погода теж буде м'якою та без опадів. Але синоптики називають такі припущення перебільшеними та передчасними. Можу сказати, що початок грудня буде холодним, з температурами десь мінус 5, мінус 6 градусів. Але десь з початку другої декади грудня все ж таки ми очікуємо, що на нашу територію зайдуть повітряні маси, скажімо так, вологі повітряні маси. І, можливо, в цей період температура підніметься до плюсових значень з опадами. Але в той же час, якщо захід цих повітряних мас буде супроводжуватись, скажімо так, холодним повітрям, арктичним повітрям з північної частини, то тоді ми десь всередині грудня отримуємо, скажімо так, добрий сніг. Також Юрій Кіріяк, начальник гідрометеорологічного центру, додає, що для цієї зими характерними будуть великі перепади температур. Різниця між температурними показниками сягатиме 16 градусів. Тобто той перепад, який будемо спостерігати через декілька днів, в 16 градусів, він дає можливість на нашій території отримати як і мінус 16, так і плюс 16. До речі, такі випадки вже були, тому що у 2015 році 24 грудня у нас було плюс 14 градусів, доволі комфортно, а у тому ж 2012-му, в 27-му було мінус 20. Якщо взяти за аналоги 2012 рік, а 2018 дещо схожий з цим роком, то у 2012-му 1 грудня у нас було плюс 14,7, а вже з 20 грудня температура була нижче мінус 15 градусів. І я все ж таки можу чітко сказати, що зима буде дуже мінливою, погода буде змінюватись дуже-дуже стрімко. Отже, погода взимку буде примхливою та непередбачуваною. Наталя Загороднюк, доцент кафедри ботаніки ХДУ, застерігає, швидка зміна теплих та холодних температур негативно позначиться на рослинному світі Херсонщини. Дикорослі рослини краще переносять такий стан, і добре отаку зиму переносять рослини, яких в глибокому спокої знаходяться. А от для культурних рослин, особливо для наших злаків, це, на жаль, може спричиняти загибель і втрату врожаїв. Якщо таке буде тривати багато років поспіль, тобто клімат почне мінятися, дійсно, як це кажуть, то в дикорослій флорі просто відбудуться зміни. Виживуть ті рослини, чий сон міцніший, і вони дадуть нащадків, тобто відбудуться зміни в рослинному покриві. А що стосується культурних наших рослин, тобто те, що є основою сільського господарства в нашій області, то тут можливі різні варіанти, може необхідно буде міняти сорти, проводити селекційну роботу. Коли рослини готуються до зими, вони занурюються в стан спокою, і в їх організмах виробляється спеціальна речовина на кшталт снодійного. Через великі та часті температурні перепади ці ферменти можуть зникнути, і рослина почне вегетувати та випускати листя передчасно. Найбільше, на мою думку, постраждають дерева, плодові культури, такі як абрикос, яблуня, тому що в них прокидання бруньок, особливо квіткових бруньок, дуже небезпечне посеред зими, тому що лютневі морози їх просто висушують і дерева пошкоджуються, а це втрата врожаю. Як можна боротися? Висаджувати пізні сорти, але це означає, що врожай буде пізніший, ну і відповідно доходи в аграріїв будуть менші. Фахівці сходяться на думці, що мінлива погода є наслідком глобальних змін клімату, які ми спостерігаємо вже сьогодні, і може спричинити активізацію еволюційного процесу у природній флорі. На думку вчених Інституту ботаніки імені Холодного, незабаром на місці херсонських степів може утворитися навпівпустеля. Юлія Данилевська, Ігор Галанкевич, телеканал «Херсон Плюс».